Агенти Служби безпеки тиснуть на студентів. Заяви екс-голови СБУ Валентина Наливайченка, що усі спецслужби у вишах ліквідовані, неправдиві. Студенти стверджують, що будь-яка їхня соціальна активність душиться. Їх зацікавив з самого початку просто сам факт нашого існування. Просто те, що у вузах з'явилися якісь структури, які є непідконтрольними. Тобто студентські якісь організації, які намагаються самі без участі адміністрації вирішувати свої питання. Починаються певні, так би мовити, пасивні репресії проти тих самих батьків. Тобто вони не можуть попасти ні на один прийом. Ці хлопці створили профспілку «Пряма дія». Контролюють адміністрацію своїх навчальних закладів. Захищають права студентів, добиваються, щоб не піднімали оплату за гуртожитки. Така активність не всім подобається. Сергія Мовчана виключили з університету Шевченка філософського факультету. Мовляв, за заборгованість. Насправді адміністрація філософського факультету, і так історично склалася, справді, да, що вона завжди мала певні зв'язки. От. І зараз представники в ректораті, які вихідці з філософського факультету, от, це вказує на те, що вони також, ці зв'язки нікуди не ділися. В університетах однозначно діються агенти. Студенти звертаються до голови СБУ, до омбудсмена і навіть до міжнародних спільнот. Студенти завжди були і будуть осередками соціальної активності. Їм потрібна підтримка. Оля Шклярук, Іван Болілий, INTV.